Ціналу, так, мабуть, все ж таки правильно сказати. Серед нагороджених і я є. Так. І я дякую і міністру Авакову, який відзначив мої скромні заслуги і нагородив мене. Крім Авакова, мене нагородив міністр оборони Полторак і голова Служби безпеки Наливайченко. Тобто у вас три стволи? У мене більше, ніж три. Угу. Якщо ті, хто має право нагороджувати, вважають за можливе нагородити мене чи когось іншого, це їхнє право. Я ж не можу її заборонити. Але водночас я вважаю, що кожен український громадянин повинен мати право на захист. Бо коли в умовах бездіяльності і в умовах відсутності захисту, людина повинна мати право себе захистити. Тому я є співавтором закону про дозвіл на володіння зброєю. І ми вважаємо, що парламент має якнайшвидше розглянути цей закон, для того, щоб кожній людині, яка матиме на це право, наголошую, бо багато розповсюджується фейків про те, що будь-хто може мати право на зброю. Ні, неправда. Обов'язково психіатрична експертиза, обов'язково наркотична експертиза, інші експертизи. І тоді отримуєш право на навички, мабуть, так, навчання, і тоді отримуєш право на володіння зброєю. Злочинець, який залазив в хату до людини, чи нападає на жінку, на дітей на вулиці, повинен знати, що отримає кулю в лоба. І тоді це стримуючим фактором буде, як ядерна зброя.